Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Марія Савицька. Південний форум, проведення якого було заплановане у залі Миколаївської обласної ради, не відбувся. Ініціатор проведення його саме в цьому приміщенні – депутат облради Максим Нівінчини. Місцеві активісти проукраїнських громадських організацій заблокували входи до будівлі, а пізніше і організаторів у їдальні держустанови. Докладніше про зустріч сторін і чим, власне, вона завершилась – дивіться у вечірньому випуску ТНМ. Депутати Миколаївської міської ради вчора зібрались на четверте засідання 9-ї сесії. Головним питанням у порядку денному стало обрання нового секретаря Миколаївської міської ради та кнопкодавство на попередніх зборах. І, відповідно, переголосування питань, де виявлені ці факти. Через засідання фракції сесія міської ради розпочалась на півтори години пізніше. Може, це і стало причиною майже 100% явки народних обранців. 51 депутат з 54 плюс міський голова Олександр Сінкевич. Перед затвердженням порядку денного мер виніс на обговорення накладене ним вето на рішення міськради щодо списку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Є бажаючі сьогодні ініціювати подолання вето. Немає. Тоді ці питання повертаються в управління комунальної власності Миколаївської міської ради. Там будуть переглянуті, заново винесені в депутатську комісію і після цього попадуть на сесію міськради. Дякую всім присутнім. Одним з головних питань, які розглядали сьогодні, був факт кнопкодавства, що зафіксували представники ЗМІ під час минулого пленарного засідання. На спеціалізованій депутатській комісії розглянули це питання і надали рекомендації, а саме провести повторне голосування по питанням, зокрема земельним, на яких було виявлено факт кнопкодавства. Факт щодо порушення процедури голосування було встановлено за діями двох депутатів. Безпосередньо на адресу комісії надійшли пояснення депутата Пономарьова Миколи Васильовича, в яких він визнав такий факт і, ну, відповідно, взяв на себе передбачені зобов'язання щодо подальшому не здійснювати подібних дій, не порушувати регламенту та норми депутатської етики. Другий депутат, що ймовірно займався кнопкодавством, Юрій Концевий, такого факту не визнав і вибачатися намір не мав. Абсолютно ні в чому. Кнопки я ні за кого не нажимав. Спасибо. Я, ну, волнуюсь, поэтому заикаюсь. Після перерви трохи менше депутатів, а саме 46, залишились на робочих місцях. Присутніх чекав несподіваний сюрприз. На сесію Миколаївської міської ради завітав очільник області Олексій Савченко. Керманич Миколаївщини таким чином вирішив познайомитись з міськими депутатами та простимулювати їх до плідної роботи. В місті дуже багато питань, дуже проблемних питань. І ми ставимося до них, як... Але ладно, політика, хай залишається політикою. Ми господарі свого міста. Нас делегувала громада, щоб ми їй допомагали. Щоб ми змогли з'єднано працювати. Після виступу пана Олексія приступили до обрання секретаря Миколаївської міської ради. За більшістю голосів на посаду була обрана Тетяна Козакова, депутат пропрезидентської політсили. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Як правило, на сесіях міської ради розглядається велика кількість питань, пов'язаних з життєдіяльністю Миколаєва. Розглянути все інколи просто не вистачає часу. Тому на засіданні виконавчого комітету мер міста Олександр Сінкевич оголосив, закінчення 9-ї сесії переноситься з 28 на 31 жовтня. П'яте пленарне засідання 9-ї сесії Миколаївської міської ради відбудеться в понеділок об 11-й годині. І до інших подій. Проект «Друге дихання» покликаний дати можливість переселенцям, учасникам антитерористичної операції, інвалідам першої та другої груп, а також членам їх сімей навчитися веденню бізнесу і отримати кошти для реалізації свого проекту. 25 жовтня проект офіційно стартував. Відбір учасників для участі в проєкті тривав півтора місяці на конкурсній основі. Зі 140 претендентів відібрано лише 50. Навчання для учасників конкурсу проводиться безкоштовно.
Не так давно был закончен наш первый проект бизнес-инкубатора, который длился почти полгода. Суть его была такова, что люди, возвращающиеся из зоны АТО, в том числе с инвалидностью, как бы многие потеряли свой бизнес, многие как бы выпали из жизни, работа психологически тяжело. Поэтому была придумана такая идея, чтобы людей не просто там, скажем, научить писать бизнес-план, а дать какое-то знание теоретически і практически. Навчання триватиме близько 6 місяців. До теоретичної частини входять щоденні практичні заняття з відкриття та просування бізнес-ідеї, робота з менторами, бізнес-ігри, приватні консультації та зустрічі з успішними підприємцями. За результатами навчання кращі бізнес-проекти отримують фінансування. На само обучение был очень жесткий отбор, 3 человека на место. То есть проходили мы тестирование, 2 анкеты заполняли и на мотивацию, и на то, что мы их вообще хотим. Я победил, у меня был проект, и я с ним продолжу свое обучение, и надеюсь, что обучение мне очень поможет реализовать мой проект. Это системное комплексное утепление многоэтажных домов. Не обійшов цей захід і голова Миколаївської облдержадміністрації. Він підтримав і учасників, і сам проект. Закликав допомогти в розвитку проекту народних депутатів Бориса Козиря та Ігоря Бриченка. Це велика подія, це підтримка воїнів, друзі. Чому? Тому що вчора вони були з зброєю в руках, сьогодні у них у всіх є можливість брати інструменти і створювати бізнес, працювати, створювати робочі місця. Але коли я побачив програму, я попросив додати про оподаткування. Да. Тому що людина, яка прагне будувати бізнес, вона повинна знати оподаткування. Наголосимо, що це другий подібний проєкт, організований Миколаївською філією Української асоціації інвалідів АТО. Перший успішно здійснений. Спочатку 2016 року вже працює 6 підприємств, загальна сума замовлень на яких досягла 1 мільйона гривень. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській області росте близько 100 червонокнижних рослин. Втім, вже за рік кількість їх, що занесено до цієї книги, може збільшитись. Сьогодні миколаївські і не тільки екологи зібрались, аби обговорити проблематику. Еколог Олег Деркач зазначив, що сьогодні Миколаївська область, так би мовити, знаходиться у біологічній глушині. Через те, що в наших вишах тривалий час не було природничих факультетів, то й людей, дійсно зацікавлених у збереженні унікальних рослин та тварин, тут також були одиниці. Форум, який стартував на базі Чорноморського національного університету, покликаний привернути увагу до проблеми збереження рідкісних рослин. А через брак фахівців на місці запросили їх із інших областей – Херсонської, Одеської та Київської. Ми їх запросили як експертів, для того, щоб вони разом з нами подивилися, що ж саме потребує того захисту, тої заповідності, які ми маємо оберігати, і зробити так, щоб їм було комфортно і цим квіткам, і цим рослинкам на нашій території, щоб ми потім могли передати нашому наступному поколінню. Реалізація проєкту розрахована приблизно на рік і почалось все з консультацій експертів, з оновлення переліку видів флори та фауни, які потребують охорони на регіональному рівні. Навесні та влітку наступного року відбудеться більш предметне вивчення рослин та тварин вже на місцях. Екологи виїжджатимуть в експедиції і створюватимуть регіональний список популяцій рідкісних та зникаючих видів. На останньому четвертому етапі ми збираємося вже узагальнити всі ці дані архівні і дані літописів природи, матеріали, які накопичені нашими установами природно-заповідного фонду, матеріали, які є у кожного із фахівців і новітніми дослідженнями біорізноманіття Миколаївщини. Обласна влада, розуміючи важливість проекту, виділила гроші на його реалізацію. До того ж, є програми, покликані допомагати екологам у збереженні природничого фонду. Втім, як правило, вони фінансуються за остаточним принципом, а питанню треба приділяти більше уваги. Хочеться углубитися, хочеться пообщатися більше з наукою, з спеціалістами, які дійсно ежедневно, постійно працюють з цими питаннями, з цими проблемами, і глибше, мабуть, зрозуміти все, що відбувається, і які конкретні шаги, крім поновлення до внесення в червону книгу, необхідні, в тому числі депутатів обласного совету.
Сьогодні багато рослин під загрозою знищення. Як правило, причина у людському факторі – поширення фермерства, недбале ставлення до природи та її дарунків, комерція, коли рідкісні рослини з природного середовища перевозять на ринки. Реалізація задумів миколаївських екологів допоможе у збереженні унікального розмаїття флори та фауни області. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки відбулася творча зустріч з наступником традиції кобзарства Юліаном Китастим. Американець українського походження став довгоочікуваним гостем для поціновувачів народної творчості. Юліан Китастий народився і виріс в Сполучених Штатах Америки. Але полтавське коріння, сімейна творча спадщина та навчання в консерваторії Монреаля лише поглибили бажання митця зближати музику і людські часи та душі. Для наших хлопців, для нашої молоді це супер свято. І я думаю, що враховуючи ця ситуація, яка сьогодні в нас в державі, то його батько жив колись у Полтаві, на Полтавщині. Тому до України він мав відношення чисто заочно. І його патріотичні, громадянські такі, значить, нотки нам здорово імпонують. Для колективу юнацької капели бандуристів «Кобзарський передзвін» пан Юліан дав 1,5 години майстер-клас з мистецтва гри на бандурі. Для хлопців це стало гарним та яскравим досвідом. Сам гість грав на різних бандурах. Вік та звучання в них так само різні. Миколаїв мені сподобався ще відколи я перший раз його побачив, а це було на початку 90-х, коли капеля бандуристів їздила сюди. Мене завжди притягають степи. Відчути через козацькі думи, чумацькі та гайдамацькі пісні справжню глибину української народної творчості змогли усі присутні. Патріотизм та тонке музичне чуття зробили Юліана Китастого бажаним гостем як в Маріуполі, так і у Львові, адже зараз він активно подорожує Україною. Дуже важливо, що пан Китастий бере участь у волонтерському русі і виступав Україною серед тих людей, які воювали, які захищали от зараз. Юліан Китастий бере участь у різних американських творчих проєктах. З радістю та теплом ділиться з аудиторією історію інструментів та творів, які виконує. Я граю на старосвітській бандурі. На сивочолого бандуриста чекатиме з творчим візитом Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це вся інформація. Докладніше про ці та інші події сьогодні увечері о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Я прощаюся з вами. Залишайтеся з нами.